Я це знав сьогодні ще ранку, в 6 годин ранку. Створена моїм розпорядженням спеціальна комісія, яку очолює перший заступник голови обласної державної адміністрації. Наші люди виїхали туди на місце і надзвичайні ситуації, і лікарі, ну що лікарі, звичайно, це тут вже ми нічим не могли, звичайно, допомогти. Вина сталася, знаєте, не з вини наших водіїв, а з вини хмельничан, які виїхали пів-п'ятої ранку на зустріч у полосу, і наш мікроавтобус ну, не міг вже нічого зробити, врізався в мас. Ну що треба сказати, що це жителі всі Тернополя, 9 чоловік, серед них в основному жінки, є один молодий хлопець 92-го року і водій теж молода людина. На жаль, вони всі, звичайно, загинули. Повністю бере на себе і похорони, і надання допомоги в дальнішому. Ну хоч цим же, звичайно, людей, як ми розуміємо, не верне. Це агробізнес, керівник, який відгукнувся, він розуміє біль і трагедію, яка сьогодні склалася. Ну і думаю, що завтра ми ще буде прийнято рішення, подивимося наші можливості і з того надзвичайних ситуацій, скільки ще ми можемо допомогти безпосередньо від обласної державної адміністрації.